Так, продовжуємо те, що ми повинні продовжувати. З минулого разу розібрали найбільший спільний дільник. Логічно, що сьогодні треба розібрати найменше спільний крат. Знову таки, я зараз вважаю, що ми працюємо лише з натуральними числами, бо для цілих, ну там буде десь знак з'являтись або зникати, що за все так. А з нулями там є певні застороги, про які я щось скажу. Так, значить, за визначенням найменше спільних кратних двох чисел. Тобто, якщо А і Б обидва натуральні, так? Значить, найменше спільне кратне, або інше позначення, яке буду я використовувати, так, LCM. От. Або, знов-таки, в спеціалізованих джерелах з теорії чисел, це буде позначення АБ в квадратних дужечках. Значить, це таке число М, що перше, М у вас ділиться на А, n ділиться на b. І по-друге, m – це найменше натуральне число, яке задовольняє першу руку. Ось. Ми вже безпосередньо з цього визначення випливали багато усіляких властивостей, які, ну, знов таки, десь на рівні очевидного, але їх треба сформулювати, а іноді навіть довести. Так, що тут в мене виписано? Ну, перше. Чому дорівнює найменше спільне кратне довільного натурального числа і нуля? Это сложно сказать. А что вы делите на ноль? Что м? Хорошо делите? Ну, то ж. Тут мы ставим ось так. І тому я кажу, що ми зараз працюємо з натуральними числами, а не з цілими, тому що з нулем у нас великі проблеми. Так? Матлогіки ноль натуральні. По стандарту. В матлозі ці може і так, а в мене у дискретній математиці ні, і я обґрунтовував вам чому. От. Приїдете у Францію чи в Бразилію, буде у вас нуль натуральний. А на теренах нашої країни нуль не натуральний. От. Скажіть, де матлогіка в нашій стороні? Так. Все питання визначено. Так. Далі. В якому випадку найменше спільне кратне двох чисел буде дорівнювати одному з цих чисел? Коли А ділиться на Б. Звісно. Бо А ділиться і на А також, воно ділиться на Б, і відповідно буде цьому задоволено. Так, якщо два числа А і Б взаємно прості, то що можна сказати про їх найменше спільне кратне? Як ми побачимо далі, в інший бік воно також справедливо. Тобто, якщо найменше спільне кратне довільне добутку, то числа повинні бути взаємно прості. Це як? Ну, трошки повторюємо за найбільшим спільним дільником. Якщо у вас є якесь спільне кратне двох чисел А та Б, то воно обов'язково повинно ділитись на найменше спільне кратне.
Ну, так само, як довільний спільний дільник є дільником і найбільшого спільного дільника, так само і довільний спільний кратно АТБ буде кратним їх найменшому спільному кратному. Для довільного додатнього С у нас можна його брати і виносити з ложки. І остання. Якщо взяти число ось таке, ось те, на що треба домножити А, щоб одержати не менше спільнократне, і число ось таке, ось те, на що треба домножити Б, щоб одержати не менше спільнократне. Що можна про ці числа сказати? Вони взаємно прості. Знов таки, частина цих властивостей, вона майже очевидна, випливає безпосередньо з означень. Частина не така очевидна і не випливає з означень. Коли ми доведемо основну теорему арифметики, то більша частина цих властивостей стане ще очевиднішою. Але це її треба довести спочатку. Ну, тому в якості домашніх вправ сядьте і спробуйте довести. На? От. Ну, а що нас цікавить? Нас цікавить глибинний зв'язок між найбільшим спільним дільником і найменшим спільним кратним. Так от, для довільних натуральних чисел, якщо взяти найбільший спільний дільник двох чисел, і помножити його на найменше спільне кратне двох чисел, то ми одержимо допиток цих двох чисел. На? Ну, перед тим, як доводити, що нам каже ця теорема? Що нам не потрібні якісь специфічні алгоритми для обчислення найменшого спільного кратного. Взяли, обчислили найбільший спільний дільник, у нас же є алгоритм Евкліда, який це дозволяє робити. Перемножили, поділили на найбільший спільний дільник, одержали найменше спільне кратне. Все. Та ні. Рівно така ж складність. А, хоча, якщо більше число туди. Нагадую, для майбутніх криптологів, хоч ти і не майбутній криптолог, а не певно наш. То ми працюємо з числами, в яких щонайменше 1000 бітів у довжині. Ну то сидіть і перебирайте, так? Що ж таке? Так, доведення. Ну нехай, де це в нас найбільше спільний дільник? Це двох чисел. Ну тоді А можна записати як якесь А1 помножити на Д, Б це буде якесь Б1 помножити на Д. І що можна сказати про числа А1 та Б1? Ну, вони взаємно прості. Властивість номер там чи 5, чи 6. Тобто у вас числа взаємно прості. Відповідно, чому дорівнює їх найменше спільне кратне? Їх добутку. Відповідно, чому дорівнює найменше спільне кратне чисел А та Б? Ну, А це в нас А1Д, Б це в нас Б1Д. Спільний множник можна винести за. І
виявляється, що це буде d помножити на A1 помножити на B1. Згодні? Ну, а тепер множимо ліву і праву частину на d. Ну, і тут буде A1 помножити на d і B1 помножити на d. Ну, тобто це, власне, буде A помножити на B. Кінець доведення. Фактично, що ми використали під час цього доведення? Властивість, що ось ці два числа будуть взаємно прості. Так? І властивість, що... А, ні, тут дві властивості. Так? Що не менше спільних равних взаємно простих цих добуток. І що можна виносити спільні множники. Це повинно бути таке більш-менш просте і очевидне. Але чомусь я встановив, не всі знають цей зв'язок. Хто знав цей зв'язок до? Так, не всі. Добре. Ну тепер знають усі. Ті, хто прийшов. І ті, хто потім це подивиться. Так. Добре. Як обчислювати для двох чисел розібралися? Що робити, якщо у вас три числа? Як обчислювати найбільший спільний дільник трьох чисел, найменше спільний кратник трьох чисел? Буде там загальні неоперіцьки. Так, ну давайте. Ви щось бачите? Так. Да. Для довільних трьох чисел А, Б та С можемо сказати таке. Чи найбільший спільний дільник цих трьох чисел дорівнює найбільшому спільному дільнику перших двох чисел та числа номер 3. Або що те саме? Ну або навіть можна B та AC, ну, я вже не буду цього робити. Тобто фактично, що відбувається? Якщо нам потрібно обчислити найбільший спільний дільник трьох чисел, ну берете перші два, обчислити їх найбільший спільний дільник, то з результату обчислюється найбільший спільний дільник з третім. Для двох у нас є алгоритм Євкліда, який це все обчислює. Для трьох просто його застосовуємо ітеративно. Ну і подивіться знов-таки на структуру цих тверджень. Якщо уявити, що GCD — це така операція бінарна від двох чисел, то бачите, ну так. Якщо позначити якийсь там хрестиком, так? То бачите, що вона каже нам, що якщо А обчислити АБ, обчислити на все, ну це все одно, що А. Вона має властивість асоціативності. І це дуже приємна властивість. Тобто. Вона завжди дуже приємна. А оскільки вона ще комутативна, бо найбільше спільний дільник АБ і БА, ну, очевидно, це одне і те саме число, то вона взагалі дуже приємно виявляється. Ось. Так, ну що, доводимо. Доведення таке доволі схематичне і більш-менш очевидне. Позначимо, що де це в нас буде найбільший спільний дільник цих трьох чисел. Так? І де штрих найбільший спільний дільник цих двох чисел. Ну, якщо D, що ж таке?
Якщо D – це найбільше співіддільних трьох чисел, то відповідно він і спільний дільник двох довільностей. Так? Наприклад, А і Б. D' – це найбільше спільний дільник цих двох чисел. Тому D' повинен ділитись на D. Бо найбільше спільний дільник ділиться на довільний спільний дільник двох чисел. От. Так само число C також ділиться на D. Так? Тому D є і спільним дільником чисел C і D'. Але оскільки ми повинні обрати D максимальним, то звідси випливає, що D, власне, є найбільшим спільним дільником цих двох чисел. Бо якщо це буде якийсь інший спільний дільник, то ось це число буде його більше, відповідно, воно буде більше ось. А це якось не можливо. Для найменшого спільного кратного працює все те саме. Так, тобто, з одного боку, це навіть не теорему не буду формулювати. Але насправді найменше спільне кратне трьох чисел можна обчислювати ще хитріше. І тут я вже скажу, що це буде. Теорема. Щоб найменше спільне кратне трьох чисел дорівнює добутку цих трьох чисел. Поділити на найбільші спільні кратні А, Б, Б, С і С, А. Тепер ви розумієте, чому в спеціалізованих джерелах історії чисел використовують прості дужки замість GCD. Бо писати довго, так? І помножити на найбільші спільні дільники їх трьох. Це простіше чи хитріше? Хитріше. Але бач, щоб обчислити на менше спільне кратне, ти обчислиш лише найбільші спільні дільники. Так? Більш того, ну подивіться, вам нічого не нагадує. Взяли, перемножили числа, поділили на пари числа, помножили на пробки. Ви будете сміятись, ви вже смієтесь, але це справді формула включень та виключень. От. І, ну, зараз, як ця теорема доводиться схематично? Ну, знову-таки, схематично, коли доведемо основну теорему арифметики, воно буде строго, так? Дивіться, у вас найменше спільне кратне є дільником добутку цих чисел. Так. Тобто А, Б, С повинно ділитись на ось С. В найгіршому випадку дорівнювати. Так? А чому не дорівнює? Тому що є ось якісь спільні дільники між А і Б, які і тут враховані двічі. Якщо вони враховані двічі, їх можна викреслити. То беремо і викреслюємо. І це викреслюємо, і це викреслюємо, і це викреслюємо. Так? Але при цьому найспільніший спільний дільник, так, усіх трьох чисел, ви спочатку три рази домножили, потім три рази на нього поділили, він зник. І треба його повернути на місце. Так? Ось. Насправді, зараз я вам скажу, що це все це просто частинні випадки однієї загальної схеми, яка відштовхується від. Прийдеться це що сказати, специфічної алгебраїчної структури, яка має назву решітка. Або крапка, як в українській термінології. Чи дивіться, ми формулу включень та виключень для чого формулювали?
Я по дужності скінчених множин. Так? От. У нас були скінчені множини, вони були впорядковані за включенням. Так? Деякі множини були під множинами, деякі не були. Так? У нас була операція об'єднання і перетин. Ну, об'єднання воно веде себе як певний максимум з двох чисел, а перетин як певний мінімум з двох чисел. Згодні? От. Так от, трещітка або мірськолодь. Знову, це не формальне визначення. Це я зараз просто вам буду розповідати, як воно є. А потім, якщо в курсі абстрактної алгебри ви до цього дійдете, то ви це і так дізнаєтесь. Так? Значить, трещітка – це така частково впорядкована множина. Тобто у вас є певна множина А. На ній є певний частковий порядок. Так? І задано дві операції. Тобто, максимум та мінімум. От. Але вони звуться там. Або їх просто позначають ось так і ось так. Чому ось так і ось так? Тому що були в алгебрі, вони також є частковими випадками решіта. От. Я зараз просто приклади наведу. Вони вам відомі. Значить, перше, це множини. Або я ще зовсім строго, булан певної універсальної множини. Так? Тобто ми розглядаємо множини з заданих елементів. Вони впорядковані за відношенням включення. Так? На них є операція об'єднання, на них є операція перетин. І є ще специфічна функція потужність, для якої виконується співвідношення, що у вас потужність множини А плюс потужність множини Б – це потужність їх об'єднання плюс потужність їх перетину. Пам'ятаємо? Плюс. Мінус. Тут плюс. Тут плюс. Якщо перенести цей бік, то буде мінус. Ну, картини ж згадайте. Далі. Ми візьмемо просто дійсні числа. Впорядкуємо їх просто за зростанням, так, природним порядком. І розглянемо функцію максимума і функцію мінімума. Звичайні, банальні максимум і мінімум, так? Чи замислювались ви над тим, що сума двох довільних чисел це насправді сума їх максимума. Плюс сума їх мінімума. А це не так, очевидно, насправді, так? Третій приклад, який ми насправді досліджуємо всі ці часи. У нас є множина натуральних чисел. Так? Вона впорядкована за відношенням подільності. Ну, якщо А ділиться на Б, то А більше за Б. Так? От. І в нас є дві операції. Найменший спільник кратна в якості максимуму, найбільший спільний дільник в якості мінімуму. От. І вони, як каже нам теорема, пов'язані між собою співвідношенням. Так? Але замість плюса тут вже буде помножити. Якщо вас А помножити на Б, це їх максимум, помножити на їх мінімум. Ну і дивіться. Як ми доводили формулу включень та виключень? Ми брали все співвідношення і ітеративно його застосовували. Щоб обчислити потужність об'єднання трьох множин, брали дві, а потім результати третій. Для чотирьох – дві, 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 і так далі. Якщо взяти ось це співвідношення, ну, ви не повірите.
Але якщо вам потрібно обчислити максимум з множини з n чисел, а ви вмієте лише мінімум рахувати, ну, буває таке. Так. То це буде а1 плюс а2 плюс ан мінус мінімум а1, а2 тобто мінус усі попарні мінімуми, так? Плюс усі мінімуми по 3. Мінус усі мінімуми по 4. Ну і так далі. Поки не дійдете до мінімуму з усіх n чисел. Доведіться мислю. Але ви це можете вже. Я сподіваюся зробити. Всі вже знають, що таке метод математичної індукції. Ось. Ну і так само можна взяти ось це співвідношення і почати гутеротипно застосовувати, так? Тобто, щоб обчислити найменше спільне крапне трьох чисел, спочатку треба обчислити для двох чисел, а потім ще раз для двох чисел. От. І ітеративне застосування дає вам ось цю форму. Якщо у вас буде 4 числа, то буде множення 4 чисел ділено на найбільші спільні дільники усіх пар, їх буде 6, так? Помножити на найбільші спільні дільники усіх трійок, їх буде 4, так? І поділити на найбільше спільний дільник усіх 4. Так? От. Ну і так можна ітеративно вбудовувати, ну, для довільної кількості. Запам'ятайте речі. Зараз вони такі штуковини викручують. Штуковини, да. Як це українською? Не знаю. Але от, сучасні алгебраїчні криптографії — це один з чотирьох основних напрямків. Будова криптосистемна решітка. От. М'я? Чи оцінили ви красу того, що зараз відбулося? Коли ота дивовижна фігня, яка ваш мозок з другої лекції з дискретки не влазила, насправді, ну, воно все доводиться в загальному випадку. А потім ми під цей загальний випадок підбираємо, ну, частинні реалізації. І бачите, там будуть потужності множин, тут будуть максимуми і мінімуми. До речі, можна максимум і мінімум поміняти місцями. І обчислювати мінімуми через максимуми. А потужність перетину через потужності об'єднання. Я приховував свій зараз цей факт, щоб не травмувати вашу психіку, але так. От. І так само GCD можна обчислювати через LCM. Просто помінявши позначення, тому що, ну, властивості цих операцій такі, що можна їх поміняти. Ну, це буде перегорнута решітка, так звана. Ось, там все залишиться таке, як і було. От. Ну, і ці співвідношення, вони комутативні, тому там не важливо, в якому, що у вас там максимум, що там мінімум, насправді. От. Yeah. Тоді зараз пауза.